У Тернополі розпочали висаджувати дерева в межах акції «Підтримуй ЗСУ, посади і мене дерево». Сьогодні висадку провели біля дамби Тернопільського ставу. Там тепер ростимуть катальпи. Катальпа – дерево, яке дуже витривале до негативного впливу середовища. А тут дамба, і на дамбі дуже багато машин їздить, шум, гам, викиди газів. І, відповідно, мусить бути те дерево, яке витримає. І ми побачили, що, наприклад, були до цього каштани, довго не жили. Так, вони все-таки їм затяжко. Взяти участь міг кожен бажаючий, зробивши благодійний внесок від 10 тисяч гривень. Учасники акції могли обрати локацію та саджанець, який буде названий ім'ям благодійника. За донат на суму 10 тисяч гривень можна посадити дерево на вулиці Слівенській або на бульварі Данила Галицького. 15 тисяч коштує висадка на вулиці Руській або біля дамби. Посадити дерева на вулицях Сагайдачного та Чорновола, а також на бульварі Тараса Шевченка можна за донат у розмірі 20 тисяч гривень. Звернулось дуже багато людей. Зараз на даний час це 112 дерев. І біля 1,7 мільйона гривень ми зібрали. Вже оголошено тендер і будуть закуплені дрони. Отже, тернополяни досить позитивно на це гукнулися. І ми тут, бачите, поєднали. І висаджуємо дерева на дамбі. Ви бачите, що дерева на дамбі практично всі загинули. Так вже потребує нових дерев. І в той же час допомагаємо нашим воїнам. Серед учасників акції – жителі Тернополя, місцеві підприємства та навчальні заклади. Долучився до ініціативи і Руслан Бруханський. Всі акції по збору коштів є максимально важливими, оскільки кожен громадянин України сьогодні повинен розуміти, що тил повинен забезпечити життєздатність наших Збройних сил і максимально допомагати. Як розповідає Олег Соколовський, сьогодні перший день висадки. Наступні дерева садитимуть через 4 дні.